Привіт, Україно! Сьогодні у нас буде такий чудовий відосик, чудовий огляд новопридбаного навантажувача швидкоз'ємного від компанії Deliv. Модель його Strong 1800. Ми його замовили з послугою встановлення і доставки. Зараз команда Deliv займається саме цим встановленням, ну а ми поки потіліпаємо язиком з Юрієм Олександровичем, спеціалістом з компанії Deliv. Він зараз вас познайомте трошки в двох словах так, з вашою продукцією, що ви робите, що ви можете і які послуги можете людям дати. Ой, будь ласка, туди. Дана модель випущена 2019 року. Deliv Super Strong, який комплектується з упорами на задню вісь. А, з цими підсилювачами так званими. Підсилювачами, які йдуть в комплекті. В даному випадку ковш, там, якщо бачите, він там ще покажемо на машині. Ми покажемо його пізніше трошки, так, да, пізніше покажемо. Двохметровий. Шириною. Шириною. Це він об'ємом кубічний метр, по-моєму, так? Да? Там один куб. Об'єм кубічний метр. Європланка ця ж, да? Чи як вона правильно? Єврорамка, так, да, стоїть. Для яка... швидкоз'єма. Так, да, для швидкоз'єма. А, все, а я думав навіть для пальчики. Даної фіксації ковша, виход пальців. Все, все. Ви поняли, а, і да? Закрутили. А я затянув, думав, пальчики треба буде вставляти окремо. Все, взагалі класно. Класно, класно. Це він швидкоз'ємний. Так, у нас копіри є, да, так звані, ясна справа. Копірувальна система, так, угу, є. Угу. В даному випадку, бачите, на праву сторону виведені шланги, угу, для джойстика. Якщо джойстика немає, вони виходять на два боки для ричагів. Для ричагів. До речі, так, забув, що ми ж і в комплектації з джойстиком комплектація ми собі замовили. Так. Так. Ну, швидкоз'ємний, так. Да, виготовлена 5 мм. Товщина. Товщина. Підсилена, так, підсилена щока, так, 6 мм. Угу. Висота під'єму робоча там 4,20 чи 4,2 метра, так. Угу. Бачите, всі пальці гальваніровані, угу, та вотниці. Мажуться, так? Да? Мажуться, по-любому мажуться. Угу. Шланги двохслойні, агроімпульс. А, вони, ну, да, вони заховані в рамі. Це модель захована. Є ще модель на трубках робимо. Угу. Ну, це по бажанню клієнта. Не ясно. Ну, так, а що як тут клієнт усунути? Забажає. Да. Мені здається, навіть може це і краще, вони там як не так на сонці печуться. Ну, от, якщо тут, як кажуть, на хто що любить. Хто що любить. Це зроблено по польському варіанту. Закрита система. Зрозуміло. А пару слов ще, що ви можете виготовляти, ну, під ці рамки, які от різновиди? Даного погрузчика виготовляємо палетні вила. От бачимо крюк для бігбегів, крюк заказали. Крюк для бігбегів у нас теж, да, є. Ну, більш детально. Вила для сіна і навоза. Захват для тюків. Ковші різні. Ковші різні, які закаже клієнт. Ну, до метр два, до 1,2 полкуба, да, максимум? Так, да, ну, 2,50 шириною можна. Максимум. Ну, це... ну, та більше, да. Це... беруть люди під насіння. 2,50. А, легко, для легко насіння. Для сипучих грузів він дуже важкий. Важкий. Ще є в нас моделі. Тисячна модель. Ну, висота підйому 5 метрів. Теж до МТЗ? Теж до МТЗ, ЮМЗ, Т-40, угу, і до іномарок теж включаємо. Ну, ви ще ж робите і куни під замовлення, під замовлення, під любий, під трактор, міні-трактора, розміри. Міні-трактора, любий. Як там, Baby 500? Baby 500, да? Да. Модель у нас така. Є у вас. То, що вона маленька і... ну, понятно. Багато... тоді є в нас модель 2000, ну, та вже на більш важкі трактори. 140 кобил там, по-моєму, да? Да, чи 120? Да. Чи в даному випадку для цього МТЗюка він важкий. Та хватить цього, мені кажеться. Ну, 2000-й там вже стріла виготовлена із шестерки, він там підсилений добре. Ну, грузоподємні ж більше, да, то і треба. Так що, от такі у нас. Ну, багато, багато що у вас є. Моделей в нас різних. Багато. От бебіка, як ви кажете, ну, 500 і до 2000. До 2000. Ну, скажу так від себе, що ми замовили саме в Deliv, тому що, ну, на ринку ви ж, я думаю, глядачі в курсі, що дуже багато представників, взагалі конкурентів і все інше. Конкуренція. Ми замовили саме в Deliv, тому що вони якби недалеко від нас, була змога поїхати подивитися спочатку на цей погрузчик, що воно себе представляє. І ціна. Ціна, ну, можна сказати, поза конкуренцією, порівняно з комплектаціями, ну,
подібних виробників цей самий виграшний варіант. Тому ми вирішили взяти саме його. Ну вже плюси мені подобається, що от реально за хай мелоч, це ну мені за пальці нравиться. Я от щось якось не дійшло, що думав, ну, крючки понятно, а пальчики треба було б руками віддільно кожен вставляти. Тоді він вже був би найбезпечніший. Да, да, отож я думаю таке, отож щось непонятно. Тепер все стало ясно. Ну ладно, встановлюємо, тоді вже покажемо, як він да. Прокачаємо, зараз піднімемо. Роботи багато, джойстик да. Установити. Да, час іде, тому будемо продовжувати. Кріпежні стіки і все остальне. Що ж, встановлення і такий тестовий підйом, опускання, якби ковш вчепили, все нормально, якби ніяких нюансів, все зажато, все. Ну коротше, ми очікували, звісно, може десь і масліцо побіжить. Ну ні, не в цей раз. Значить, як бачите, для справжніх модників там зелений кун, зелений трактор. Ну трошки оттінок у нас не такий світліший. Ну, все должно бути по феншую, якби, щоб все сходило. Да, все нормально. В принципі, нам більш-менш по теорії пояснили, як його правильно цепляти, як його правильно причіпляти. Ну, це вже покаже досвід, якби там приробиться, прихльопається. Я думаю, все буде нормально. Ножки є, ножки виставляються ж по рівню, якби вище, ниже, ну, там в залежності від поверхні. Ну, краще ставити його, звісно, на таке, на бетонне щось, да, ну, щоб да, не провисідав. Ну, і п'ятки треба хороші ложити, щоб чи знайти одне місце, де ні, одне місце. Ну, да. Підстроїлись під те місце і все. І все, щоб не було ніяких проблем. Так що так, ковш, засніми ковш трошки як встановлений на цьому. Просто, ну, такий сайт здоровий для мене, звісно. Непривично, непривично. Такий кубовий, а якщо один і два, взагалі. Ні, ні. Та я... Ні. Ну, ми плануємо, якби, от, навіть от навоз ним грузити. Ну, потрошку, не треба повний же ж його. Там, половинку так під'їхав, все, висипав, все. Щоб не розірвати техніку, зачем його? Це ковш, зерновий. Ну так, да, взагалі ж. Можна було менше. Ну, в вашому випадку ви заказали під зерно. Так, да, ну зерно. Навози, трошки, і все. Да, і все. І нормально. Не... Сумом, як то кажуть, щоб все було хорошо. Копіри працюють прикольно, блін, не треба. От на нашому старому ж копірів не було, і треба було определенно там висота, як набиралась, треба було раз, остановився, речах, опять ковш підвернув. І, до речі, от. Ще фішечка, яка у нас не було ж на старому, це ж джойстик ж поставили. Поставили його, в принципі, в, можна сказати, штатному, да, місці. Ну, штатному, на багатьох там, МТЗ там ставлять. Там,
Ну, під праву руку нормально, якби вом включається. Це все зроблено, кріплення вже. Ну так, да. Шаблончик є, все нормально. Все дається в комплекті. Все зроблено, все це. Ну, ось сухенько все, маленький розподільничок. Получається по теорії, що вижимаємося повністю, лапки виставляємо на п'ятки, розштопарюємо пальчики, знімаємо гідравліку і виїжджаємо. Да. А потім при під'єднанні там виходить, гідравліку під'їжджаємо, да? Гідравліку, і чуть-чуть, якщо треба там, якщо треба. Ну, якщо ну як по факту, коротше. По факту, да. Все. Да. Ну, апарат, звісно. Тяги оці, ось, засніми ще, покажи тяги оці, стабілізатори, так, ну, назвемо їх стабілізатори. Така, можна на раллі виїжджати, вже і не розірує. Да. Ну, так, да, переднього. Ми придумали таку систему, яка розподіляє нагрузку на задню. Ну, нічого, будемо працювати. Ми від'єднали, у вас тут шланги помічені. Ну, да. А, кольора, ну, да, лентами, це ж да. На підйом, на опускання, на виворот ковша. Понятно, щоб не путатися на все. Ну, класно, виглядає, звісно, класно. Ну, буде працювати, куди воно дінеться, якби. Дякую вам, компанії Деліф, да, за такий виріб. Якби. Не забувайте заходити на сайт, приїжджати до них в гості. Приїжджайте, на сайті, ми да. Поводимо. Покажем. Ну так, да, що як робить. Виробництво, все. І, як... до речі, ж, ви ж не тільки ж навантажувачі ж робите. Ми не робимо тільки. Снігоборочні отвали. Багато у нас цього. Приїжджайте. Дивіться, цікаво, да? Багато, да. На да, сайті є у нас вся продукція, яку ми виробляємо. Ну, я посилання додам ваш, на ваш офіційний сайт. До близько Запорозької області. Це яка різниця? Хоч... Ну, яка різниця? Ні, неправильно. Хто зацікавлений, да. Хто зацікавлений, хто шукає навантажувач, чи ще, розглядайте всі варіанти. Нельзя от поїхати і купити одне. Всіх перенюхати, да, розщупати, да. Вибрати те, що хто що предложить лучше. Я не кажу, там, прям беріть. Тільки це і ні, Деліф самий лучший Деліф. Отак треба казати. Деліф самий лучший. Наші колеги скажуть, от вже розказують. Самий лучший, а як? Так і є. Я не буду, є покупатель, є продавець, який да, хай вирішує. Розказує, показує, наша продукція провірена. Ну і до нас тепер, от у нас навантажувач є, пожалуйста. В принципі, хто хоче там, чи відгук, да. Да, дивіться, пробуйте, сідайте джойстик, да. Якщо вам хазяїн. Та ні, ну а що, якщо людина є зацікавлена, і сильно хоче, хай виходить на контакт, приїдуть, поклацають там. Ну, якщо їм мало заводу там чи не хоче, ніяких проблем. Все, ще раз. Дякуємо вам, до наступних зустрічей. Заробляйте. Да, будемо сподіватися. Дякуємо за перегляд, до наступних відео.